просто Румір 2.0 відбувся вихідними у Кропивницькому. Це вже третій сезон літнього майданчика. Волонтерський простір працюватиме під девізом «Поборемо». На майданчику пропагують свідоме дозвілля, розповіла співзасновниця атмосфери «Мір 2.0» Катерина Колтунова. Ми намагаємося об'єднати різні напрямки, різні історії, різні арт-проєкти, різне мистецтво для того, щоб допомогти нашим військовим. Це синергія і вона рухає нас до перемоги. В цьому році ми хочемо максимально наповнити безкоштовною юридичною допомогою, психологічною допомогою, ментальне здоров'я зараз в фокусі уваги по всім напрямкам. Також ми хочемо бути майданчиком єднання громадських організацій, розвитку нашої громади і, як завжди, молодь і діти, щоб мали місце свого розвитку, вільного мікрофону. Усі заходи у просторі організовують з метою підтримки військових, тож і зібрані кошти йдуть на потреби ЗСУ. Під час відкриття свою фотовиставку презентував військовослужбовець Олександр Козловський. Виставка називається «Волонтерський фронт». Працював я над нею і над її створенням на протязі 2 місяців. Надихнула, ідея була, так як я являюсь військовослужбовцем 121-ї бригади, і нам, в тому числі, волонтери дуже сильно допомагають, і ми цінуємо їхню допомогу. І мені хотілося їм чимось віддячити. А так як я в мирному житті фотограф, я вирішив зробити тематичну таку виставку. Виставка – це 6 десятків фотографій. На них волонтери з усієї Кіровоградщини. Ті, хто виготовляє буржуйки, окопні свічки, годує військових чи шиє амуніцію. Вона мені найбільше подобається, тому що вона вийшла така символічна. Це якби створення, відновлення нашої України, пошиття її докупи, тобто об'єднання. Під час відкриття виступали дитячі колективи міста, проходили майстер-класи для дітей. Свої вироби продавали місцеві крамарі. Зокрема, реалізовували і лімітовану лінійку сухих супів, які волонтери виготовляють для військових. По-перше, спробувати, що їдять наші військові захисники і захисниці. По-друге, дати нам зворотній зв'язок. По-третє, взяти цікавий подарунок, який можна повезти за кордон. Бо, до речі, ми помітили, що нас якраз купують цю продукцію, щоб показати волонтерський крафт партнерам за кордоном. Організували кілька арт-інсталяцій. Зокрема, у військові чоботи матері загиблих воїнів посадили квіти. Підтримати проєкт цьогоріч прийшло кілька сотень містян. В минулому році ми тут завсігдатаї були. Да. В цьому році ось ми ще хочемо якийсь внесок зробити. Чудово, така дружня атмосфера, весело, цікаво. Вон мій син іде. Мене син сюди запросив. Він волонтерською справою займався, він тут допомагав облаштовувати це місце. На відкритті сезону виступала реп-виконавиця Альона Альона, співачка родом з Кіровоградщини. Це перший її концерт на батьківщині. Протягом заходу благодійники зібрали понад 100 тисяч гривень. За ці кошти планують придбати автівку для військових. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.